Вітаю всіх, хто завітав на мій рукодільний канал Волошкова нитка. Мене звати Олександра, я з Києва. Зараз у нас на дворі листопад, майже вже його середина. На дворі ще є осіннє листячко і так само похмуро, як і інші дні. І дуже рано темніє, і мені стає все тяжче і тяжче знімати відео для вас, тому що хочеться все ж таки робити це зранку, коли є природнє світло, але це трошки зараз важкувато. І ось нарешті в мене випала така чудова можливість хопити собі світловий день і швидесенько засняти для вас відео, яке я вже давно хотіла. Саме це буде відео про мою вишивку на дереві. Ви, хто дивиться мене з самого початку, ви знаєте, я розказувала і показувала, що я дуже люблю вишивати саме на дереві, на маленьких дерев'яшках, так? Як я кажу, маленькі мініатюрки, швидкий початок і швидкий фініш. Чому так? Можливо, хтось, зайшовши на мій канал, хтось новенький, може подумати, що тут нема що вишивати, воно таке маленьке, раз-два вишив і забув. Що тут такого грандіозного можна показувати? Поясню, чому я зараз вишиваю саме на дереві. Як поясню? Все, що я роблю, це все за покликом серця, за покликом душі, це за натхненням. Інакше бути не може. Взагалі вишивка, вишивальниці – це творчі люди, так, ми творчі особистості, і все, що ми робимо в нашій творчості, це все за відгуком серця. Я ніколи не буду робити щось з примусу, або те, що мені не подобається, і так само вишивати це. Зараз в мене такий період, що мені дуже хочеться, особливо з настанням повномасштабного вторгнення, хочеться вишивати щось таке маленьке, але дороге серцю, щоб дійсно був швидкий старт, так, і швидкий фініш. Щоб можна було це прикрасити в своєму рукодільному куточку, щоб можна було це застосувати, так, як прикладна вишивка. Наприклад, якось ця гольничка, але це вишивка, звісно, на тканині, не на дереві, але вона прикладна, вона шита повністю ручну, і я її буду застосовувати як гольничку. Так, я певний період свого часу вишивала великі картини, такі як розміри були 40 на 50, 30 на 40. Десь починаючи з 2008 року, вже така в мене була усвідомлена вишивка. Я тоді закінчила педагогічний коледж, педагогічний ще й університет, продовжувала навчатись на заочному і вже перший рік працювала в школі, і вишивала я також тоді вперше велику картину від Ленарте. Я пізніше вам її покажу, не буду загострювати на цьому увагу, тому що це відео в нас саме про вишивку на дереві, а не про перші роботи. Так? Якось я окремо зніму це відео, теж вже була думка про це. Але до слова, що моєю першою вишивкою це була велика робота від Ленарте. Можливо, ви пам'ятаєте, хто в темі, так, хто знає старі набори Ленарте, це були дівчата на велосипедах. Це доволі велика картина, там не повна зашивка, вишивка на рівномірці, на льоні. Для мене, як для початківця, для новачка, це взагалі тяжкувато було. Але я люблю такі виклики, і я на той час сіла і вишила її. Хоча не так, як би мені хотілося. І потім вже в мене така була хвиля вишивати великі картини. Мені дуже подобалось вишивати людей.
подобалось дивитися, як вимальовуються, вишиваються їхні обличчя. Ну, взагалі, це була моя тема. І перший і другий декрет, вони в мене були об'єднані, це був 2012-2013 рік. Я займалася вишивкою великих картин. Одну з них я продала, деяку подарувала. І в основному це були вишивки людей. Так. Я не буду зараз називати, які це були набори. На той час не дуже великий вибір був, і на той час я не так поринула у вишивальний світ, я не дуже була обізнана, які є класні набори. Ну, взагалі, в нас тоді не так все було налаштовано і організовано, як зараз, не таке різнобарв'я, як зараз ми маємо. Тому я шукала схеми в інтернеті, закачувала їх собі і роздруковувала, підбирала сама нитки за ключем, а інколи і не за ключем, і вишивала. І ось мені цього періоду було достатньо. Так? Маленьких картиночок я не вишивала. І от кажу, що мені цього періоду було достатньо. Я їм наситилась. І десь починаючи з 18-го чи 19-го року, я вже точно не пам'ятаю, треба так більш сісти детально, продумати, позгадувати свій шлях до вишивки, я починаю цікавитись невеличкими вишивками. А взагалі, коли вже пішла ця тема вишивці на дереві, я взагалі просто, я бачила багато в Пінтересті, що закордонні дівчата вишивають то на шкатулках, то закладинки, то ще щось таке цікавеньке. Мені хотілося самі, але я не бачила у нас в продажу. І вся ця тема лише почала розкручуватися під час, я так зрозуміла, під час ковіду і більш остаточно під час повномасштабного вторгнення. Я думаю, що війна підштовхнула багатьох займатися тим, чим вони люблять, дала такий поштовх малому бізнесу, поштовх нашим дівчатам, дизайнерам розкрутитися, показати себе світові, показати свою творчість. І це просто зачепило до такої міри, що хочеться і хочеться вникати в цю вишивку і вишивати все на дереві, на мініатюрі. Ну, я вам розказую свою власну думку, можливо, у когось не так. Я розказую своє бачення, як це я бачила. І я відвідувала виставки ще задовго до ковіду і старалась не пропускати. І особливо зараз, під час нашого воєнного стану, під час ковіду теж, певний час ми пам'ятаємо, що було зачинено. Отже, жодної виставки я не пропустила після того часу, і я більш-менш в темі. Можливо, я чогось не знаю. Поправте мене, це не проблема. Отже, я розказую свій шлях до того, як я почала вишивати невеличкі роботи. Я розумію, що мені не вистачить всіх стін на великі картини. І я цього не хочу, це доволі затратно. І не хочеться місяцями вишивати одне і те саме. І так як я завела канал свій, то мені хочеться вам показувати не лише один процес великий і довгий, а щось маленьке, цікаве, різнопланове. Я вважаю, що має бути всього потроху. Ніколи в мене ж такого не було, що я вишиваю все да потроху. Отже, такий невеличкий вступ про мій шлях до вишитих мініатюрок, вишивки на дереві. А зараз переходимо саме до цікавого, до показу моїх вишивальних мініатюрок на дереві. Ви можете на моєму столі вже бачити деякі вишиті роботи, марочки, зокрема від Зіни Крамер. Ну, я вам покажу, принесла в кадр ось таку коробочку.
таку не коробочку, а скриньку. Мені її подарували діти в школі перед моїм декретом. І ось тут в ній я зберігаю свої дерев'яні сезонні вишивки. І ми зараз з вами їх розглянемо більш детально. Так, ну, буду по порядку показувати, що до чого тут, що лежить. Зараз трошечки налаштую камеру, вам краще було видно. Так. Перше, що мені попадається в руки, я вже в минулому відео вам показувала. Так, це такі кульки, маленькі мініатюри від дизайнерів UA Stitches, хитра синиця. Так, автор цих Олександра Сергієнко, автор цих кульок. Дуже класні, вони мені подобаються. Це така весняна вишивка. Я хочу сказати, що я змінюю по сезону свій робочий куточок. Зараз у мене висить осінь, прикрашають поробки, набори осінні, я пізніше їх покажу. А те, що не сезонне, я складаю в цю коробочку. Так. Далі йдемо. Це ось така вишивка. Я вишила тільки одну частину від фрузилок. Мені саме сподобалася кораблик і ця чайка. І замість кульки я ось тут причепила справжню мушельку, таку маленьку, мініатюрну, вони раніше були на морях. Так, другу задник я не приклеїла, це буде в процесі. Другу частинку я не вишила, я віддала дівчинці, яка залюбки її вишиє. Так, мені ця частина дуже сподобалася. А друга частина поїхала до дівчинки, яка її буде вишивати. Так, далі. Угу. Відомий наборчик від затишних хрестиків, не хочу ставати, хатиночка. Дуже мені вона подобається. Вона вишилась у мене в цьому році і досить певний час прикрашала мій робочий куточок до осені, але я її вже прибрала, ставила вже туди, на те місце, свій візочок вишитий від фрузилок. Дуже подобаються мені тут ці елементи, пришивні гудзики. І нагадує мені, схоже, є хатинка у фрузилок, і я теж хочу її в найближчому майбутньому придбати і вишити, і буде мені до пари. Так, кладемо сюди. Ще трошечки в сторону, щоб було вам видно. Ще один будиночок від затишних хрестиків. Це будиночок з гортензіями. Це просто любов любовна. Мені дуже подобається і кольорова гама, і те, що він такий невеличкий, затишний. І тут є метелик, лієчка, це все керамічні гудзички. І бісер. Роботи з бісером мені дуже подобаються. Не повна тут зашивка ж ясно, а деякі частини. Така імітація 3D. Ну, дуже класно, я дуже люблю. Так, будиночки від Уляни. Дивіться, як класно вони виглядають. Далі. Ще ось такі кульки від Ульяни Яковлевої. Теж затишні хрестики. Це такий літній сюжет. Карпати. Пасуться тут у нас корівки, чи кози, чи овечки, не знаю, не розібралася. Але це не має значення, головне, що вишитий мотив, і дуже так мені подобається, і прикрашає літній куточок мій по-літньому. Теж я ще бістрічку сюди пристроїла. Вони є на підставочці, і, якщо чесно, мені більше подобаються ці кульки саме на підставках. Ну, тому що я їх ніде підвішувати не збираюся.
Я вирішила взяти Нідерланди ще є, вирішила взяти Нідерланди на підставках, а Карпати спробувати на підвісках. І я вам скажу, що все ж таки краще, якщо брати, то брати на підставці. Ти собі поставив, переставив, де ти хочеш, щоб воно було, а ці кулечки, ну, вони мають висіти. Так, ось така краса в мене є. Якщо переходити до кульок, то давайте ж вже я вам покажу ці Нідерланди, про які я говорила. Так, і знайду зразу ж підставочки під них, бо я, ага, ось вони, дівчатка, зараз вже зразу зроблю, щоб вам показувати. Трошки щось погано в мене тут ходить ця підставка, не розумію чого, можливо вона від іншої, не хоче вставлятися. Ну, таке буває. О, ця влізла, значить це рідна. Так, ось ці мої Нідерланди. Це перша така новиночка була у Ульяни, і я ж її одразу вхопила. Ой, просто неймовірна краса. Єдине, що в схемі була помилка. Ось тут мало бути зашито не сірим кольором, зараз покажу, не сірим, а коричневим. Ну, я вже це побачила, і вже дівчата сказали тоді, коли в мене вже була готова ця робота, і я вже не стала її перероблювати, вже нехай так буде. Наче там водичка, ну нічого, це такий невеличкий брак, але це мій брак. І воно прикрашає мій куточок восени. Дивіться, правда ж? Ой! Ти ще кажу, що на підставці набагато краще. Ти собі поставив, і воно стоїть. Так, ось сюди поставимо гарненько. Надіюсь, що вам видно, хоч трошечки. Так, зараз. Мабуть, що приберу я цю гольничку, бо не буде місця, де вам показувати. Хай постоїть в іншому місці. Так, що далі? Ще є нідуляни. Зараз я знайду ще одну. Ага, ось так. Ще ось такі красиві кульки. Це Львів. Поставлю зараз. О, тут гарно входить, аж навіть бовтається. Ну, а це щось не знаю, якась вона мені. Треба її на клей, мабуть, посадити. Не хоче стояти і все, хоч ти трісне. Ой, інколи ці підставочки такі дивні. Ну, добре, не буду я мучити і вас, і себе. Просто знайте, що це на підставці, і от якщо порівнювати кульку, яка висить, і яка на підставці, то на підставці набагато краще. Їх можна поставити. Ну, сюжет дуже класний, оперний театр, трамвайчик відомий, так, площа Ринок. Просто краса, краса, дівчата. Хто ще не вишивав такі кульки від затишних хрестиків, то щиро рекомендую вам. Це така відпочивалочка, дуже розслабляє, і зразу у вас готовий такий сюжет і прикраса для робочого столу. Так, кладемо тут. Ще переходимо до фрузелка. Фрузелка в мене насправді дуже багато. Ну як? Дуже. Це для мене дуже, а для когось може і ні. Ось така шикарна пуансетія. Вишилась вона в мене минулого року. Я її дуже-дуже хотіла. Я люблю цю квітку і завжди на початку зими стараюся її купувати, щоб прикрасити своє підвіконня. І в цьому році, я сподіваюся, вона теж буде в кадрі. Будемо з вами знімати зимові сюжети з цією квіточкою. У мене ще є магнітики до неї, піни. Ну, про це згодом буду розказувати в процесі відшиву. Дуже вона мені подобається. Раніше я якось в дитинстві не звертала на неї увагу, а от зараз вона зачепила моє серце. Я вже ж кажу, що декілька років підряд в мене традиція в
кінці листопада, на початку грудня я завжди купую цю квітку, ставлю на підвіконні, доглядаю за нею. Була думка її залишити на другий рік, але не вистачає мені терпіння. Те саме я роблю і з вересом. Зараз він у мене стоїть осінній. Такі в мене невеличкі традиції. Я тут не заклеїла, планую це зробити найближчим часом. Нехай руки в мене доберуться. Так, прикрашатиме куточок столику. Далі, з фрузелка ще в нас є яблучка, грушки. Покажу їх двох, тому що вважаю, що вони пара. Вони в мене завжди стояли парою і вишивалися теж парою. Дуже подобаються ці красунчики. Можна продовжити збирати ці фрукти. Бачите, одне заклеєне, друге ні. Це так я клеїла. Так, дуже подобається мені це. Теж покладу поки що сюди. Так, далі. Переходимо до поштових скриньок від фрузелок. Дуже вони мені подобаються. У мене ще немає зимової серії. Не знаю, чи буду я її відшивати, чи ні. Це весняна поштова скринька. Дуже крута, вважаю, вийшла. Тут фрузлики накручені. Думаю, що хто не любить крутити фрузлики, тут можна бісерком замінити. Так, отже, це ця красунечка. Так, далі у мене є ось, зараз вам покажу швиденько. Осіння, вона зараз стоїть у мене на підвіконні. Класна така. Так, далі вже впала підставочка, я ж кажу, треба клеїти їх. Це літня, дуже вона моя найулюбленіша з цієї серії, тому що троянди і там листи, в принципі, все, що я так люблю. Дуже гарно. І зимової в мене немає, скажу, не знаю, буде вона в мене чи ні. А це фетрик, який чекає своєї наклейки. Його було набагато більше. Надіюсь, що до кінця року в мене дійдуть руки все це доклеїти. Тут вже пусто, бачите, тут залишилися підставочки. Зараз цю підставочку я вам покажу, що до чого. Ще в мене є ось така вишита картина. 4 таких мініатюрки, 4 сезони. Так, це від Таня Весна Кростіч. Дуже мені сподобався цей сюжет. Я вишивала минулої осені. Розпочала відшивати з осені. Так, зараз, дівчата, накладу вам фокус. З осені. Потім продовжила зиму, весну і літо. В літі тут у нас бісер і фрузлики. І навесні у нас фрузлики. І за бажанням можна замінити на бісер. Так, дуже класний сюжет. Одна і та сама картинка, кадр, але різні сезони. Дуже подобається. Всім рекомендую, хто любить такі сезонні штучки. І буде у вас така краса. Єдине, що я поки що не можу знайти йому місця, де поставити. А стоїть він, цей сюжет, на ось такій підставочці. Так, вище я знала, годна була його зібрати. Так, щоб не зламати. Зараз спробую. Супер, слухайте, зразу вдалося. Або не зразу. Я ж кажу, не зламати, бо ні, не зламала. Ось така підставочка. І в нас так чемненько стає. Краса. Краса. Зараз поприбираю трохи, поставимо сюди. Супер.
А яблучка і грушки ми покладемо сюди, щоб вам було краще видно. Все. Це сюди, щоб ви могли роздивитися в кадрі більш детально, що до чого. Так, ще я б дуже хотіла вам показати, що в мене в цій коробочці. Так, а тут у нас я зберігаю сезонні марочки від Зіни Крамар Зайка Стіч. Ну що, давайте тоді їх переглянемо. Але знаєте, я поки дивилася на ці марки, я побачила, що я вам не все показала. Ось на столі в мене ще стоїть, зараз прикрашає ще третій будиночок від затишних хрестиків. Це осінній будиночок. Тут теж є полімерні елементи, котик, листочок і бісером є ось цей кошик зашитий. І трошечки в дереві є, і начебто опали листячко. Дуже класні заготівки і сюжети у Ульяни. В неї ще є зимові. Хто бажає, то ви можете замовити. Так, поставлю поки що теж сюди, щоб було вам гарненько видно. Ну і переходимо до марочок. Щось фокус не хоче. Так, буду вам так блоками показувати. Я старалася ці марочки заклеїти вже. Я хочу сказати, що марки від Зіни Крамар то неймовірна, затишна любов. Я їх дуже-дуже обожнюю. Не всі в мене, правда, вишиті, але більшість маю. Отже, я буду так потихеньку вам показувати, а ви споглядайте. Ось такий літній сонях. Я замість назви Ukraine замінила назвою Київ, моє рідне місто. Так, хатиночка, яка нагадує мені хатиночку в Пирогові, так, під Києвом, музей під відкритим небом. Я її відшила. Було відшита в 24-му році. Хоча вона вийшла набагато раніше. Так. Далі новиночка цієї весни. Ось такі лелеки. І в неї було за планом 2 лелеченята, але я додала ще свого третього, тому що маю 3 діток. Третє моє лелеченятко народилося 2 роки тому. Так, далі. Ось ці чудові снігурі. Це новиночка минулої зими. Вони дуже мені подобаються. Просто вони вийшли, ага, тут немає, пізніше покажу. Вони неймовірні, дуже легко відшивалися. Це була новиночка Зіни разом з такою пуансетією. Пуансетія – це взагалі теж така моя улюблена квіточка зимова. І вона чудово пасує до цієї вишивки, до фрузелка. Дуже подобається все, що пов'язано, я б відшивала і відшивала би. Так, кладемо сюди. Далі горобинка. Це така більш осіння, пізня осінь, початок зими. І далі чорнобривці. З наших моїх тем, так, квітів у вишивці. Щось дивлюся, трошечки вже ця ниточка розтягнулася. Треба бути більш обережнішою. Дуже люблю ці квіти. Завжди їх фотографую, коли вони є. І дуже б хотіла мати їх на балконі, в горщику. Ну, знаю, що в горщику вони не приживаються. Так, ну і фізіаліс теж. Теж така осіння квіточка. Це все було вишито одразу восени 24-го року, як тільки я їх придбала. Так, ще в нас є ось такі міста. Там взагалі набагато більше міст у Зіни. Але я
У мене є відшиті лише Чернівці, Львів, так. Ну, це просто одні з моїх найулюбленіших міст. Всі інші я поки що не придбала, не знаю, можливо, в майбутньому буде в мене в колекції всі міста. А поки що наразі маю таких 2 марочки. В Чернівцях я була 13 років назад, давненько вже. Та мені це місто теж дуже полюбилося, так як і Львів. Таке воно маленьке, затишне, чистеньке, прибране. І Львів, так, трамвайчики. Взагалі тема трамвайчиків у вишивці мені теж дуже подобається. Якби наші дизайнери частіше випускали і наборчики, то я б їх скуповувала б, напевно. Так, далі морська тематика, маяк, відшито в 24-му році. Ще є у Зіни Хаблівський маяк, але я його не маю поки що. Не прийшло мені натхнення, щоб його вишити. Поки що маю такий блакитненький. Дуже легко відшивався. Тут схожі кольори, бігом і робота така готова. Так. Ну і ось покажу вам ще ось таку стопочку марочок. Це вже весняна колекція моя відшита в 24-му році навесні. Така пташечка на гілочці яблуньки. Так, тюльпанчики, ближче вам покажу. Є ще у Зіни ось до пари такі жовті тюльпани, вони зовсім ідентичні. Єдине, що відрізняються кольорами. Цю марочку я відшила в 24-му році, а цю в 25-му. І коли вже приходить весна, я прикрашаю свій робочий куточок таким прекрасним тюльпановим дуетом. Мені подобається. Так, далі. Йдемо далі. Чудові іриски. Так, півники їх ще називають нашою мовою. Так. О. Бачила відшиви дівчат, відшивають і в рожевому кольорі, і в кремовому, а я кажу, що мій колір – це ось цей. Як вийшла ця новинка у Зіни, я, звісно, що не одразу її придбала, бо не знала, що є такі марочки. І лише добралася до них в 24-му році. І саме вишила в такому кольорі, якому автор задумала. Так, далі мак. Це була моя перша покупочка у Зіни. Ще також покажу вам, до неї була ще ось ця марочка з півоніями. Так. Я одразу придбала ці 2 марочки і вишила не одразу, а десь через рік. Не знаю, чого я довго так тягнула. Напевно, що чекала на натхнення. Придбала їх в 23-му році, відшила в 24-му. Мені дуже сподобалися вони, і це було моє перше знайомство з Зіною Крамер, з її марками. І наразі в мене півонія стоїть, прикрашає цілий рік. В такій чудовій рамочці, вона з гіпсу, дуже придбана у нас в магазині Галантерея за 130 гривень. Це дуже-дуже дешево, але ось така краса. Пам'ятаю, що такі були, мабуть, модні в 90-х роках. Мені подобається, як виглядає. Так, вертаємо на місце. Ось така у нас марочка. Наступна марка. Ось такий будиночок весняний в цвіті яблуньки, в тюльпанах. До тюльпанів дуже гарно доєднується ця марочка. Зараз наступна. Це новиночка цієї весни. Неймовірна, ніжна магнолія. Дівчата, ви тільки подивіться на ці кольори. Від ніжно-рожевого до темно-рожевого і від блакитного до темно-блакитного. Взагалі шикарні поєднання кольорів, дуже легко відшивалася і дуже така тендітна
робота. І якраз тоді в мережці вийшов ось такий магнітик Магнолія. І я коли відшивала цю марочку і використовувала ось цей чудовезний магнітик і до пари, було дуже така надихаюча робота, була естетична, я прям отримала величезне задоволення. Так, далі. Йдемо далі. Ось така волошечка з чмеликом. Ну, пояснювати не потрібно, чому я придбала. Всі, хто знають мене, і хто дивився відео на початку, знають, що моє прізвище Волошин, так, і все, що пов'язано з волошками, це моя тема також. Це одна із найулюбленіших квітів, і тому я не змогла пройти повз цього набору. Я думаю, щоб добре тут було б вишите тільце жмелика пухнастими ниточками від Телеартіс. Ну, це вже на той час їх ще не було. Це вже якби я вишивала цю квіточку зараз, так, то я б відшила ось тільце, деякі елементи пухнастими ниточками від Телеартіс. Дівчата, якщо ви маєте в своїх запасах таку марочку з таким джмеликом, ви ще не відшивали, спробуйте. Це така моя рекомендація. Спробуйте замінити ці, якісь елементи, так, тільця джмелика, замінити на пухнасті ниточки. Я думаю, ефект буде вау. От спробуйте. Я б сама хотіла, але вже я не буду нічого перероблювати, і тим паче відшивати ще одну, немає сенсу, вже як є. А ви, якщо ж не відшивали, то я б зробила таке на вашому місці. Це вже як у вас будуть бажання. Це така моя маленька рекомендація. Далі йдемо, залишилося 2 марочки, покажу їх одночасно, вони в однакових тонах, кольорі. Це так, чи правильно я показую? Напевно, що так має бути. Так, гілочка буску і крокуси. Дуже такі весняні квіти в одних кольорах. Все це, бачите, дівчата, відшивалося масово в 2024 році протягом року. Я просто не могла встояти. І мені дуже подобаються марочки, тому це не вся колекція, звісно. Ще покажу вам новиночки. Ось нещодавно у Зіни вийшла осіння колекція, каштанчики і жолоді. В минулих відео я за них розказувала. А це гарбузики, це відшито вже давненько, теж в 2024 році. Теж вони зараз стоять на столі, прикрашають. І хочу сказати, що взагалі тема каштанів мені дуже близька, я їх дуже люблю, бо маю ще у відшиві ось такий Київ. Ми знаємо, що каштани – це символи, так? Символи Києва, квітка Києва. Особливо, коли вони квітнуть, дуже красиві, ароматні, і їхні плоди теж. І я не знаю, мене так зачепили ці каштани, що мені хочеться і хочеться їх відшивати. Зараз я буду розпочинати відшивати набор від Комод, там теж каштан, але там вже відшив буде на тканинці, не на дерев'яшці. Вже така, бачите, тема каштанів прям заполонила мене. Так, ще переходимо від марочок до фрузилка. Дуже мені сподобалась ця пташечка з гніздечком від фрузилок. Знову ж таки, надивившись стрічку інстаграма і відшиву в інших дівчат, я захотіла собі таку пташечку. Я бачила, давно вже відшив, щось тягнула, а це от якось мені серце йокнуло, і я побігла одразу купувати цей набір. І не дивлячись на те, що зараз осінь, я відшила цю красуню весняну, то вона зараз поки що не набридла мені, прикрашає мою поличку, мій куточок. І ось ця новиночка теж від Фрузелок, це новиночка цієї осені, на виставці була презентована, це подаруночок від моєї вишивальної подруги Юлі. І ось такий красивий возик з гарбузиками і яблучками. Варто вишити, дуже цікаві кольори.
Єдине, що скажу, що мені не вистачило тут третього кольору. Ось він, оце він такий коричневий, не вистачило, але можна сміливо написати пані Тетяні, так, фрузелок, власниці фрузелок, написати і сказати, що, вибачте, підкажіть номер, я дошию. От, якщо є номер у ваших запасах, то можна дошити, якщо ні, то вони висилають. У мене вже колись такий форс-мажор був. До речі, був з оцією пташечкою. Мені не вистачило ось цього блакитного бірюзового кольору. У мене в запасах його не було, тому я написала пані Тетяні, і вона мені надіслала безкоштовно цю ниточку. І я спокійно собі дошила. Так що, дівчата, не соромтесь писати. Бувають такі форс-мажори, всі ми живі люди, і десь щось не додивилися. От, так що, ось такі справи. Ось такі наші справи. Ще покажу вам від фрузелок свою гірлянду і ось такий підвіз. Не знаю, як його назвати, закладинка. Ну ні, це підвіз. Він парний. Ще є така друга частинка. Він схожий на цю, але там лише інші гарбузики інших кольорів. Другу частинку я подарувала доньці своїй, і так, щоб вона пам'ятала, що мама в неї вишивальниця. І вона прикрасила по сезону свій простір. Так, покажу вам зараз гірлянду від фрузелок. Зараз, щоб нічого не попадало. Ось така вона. Висить у мене на поличці. Дуже класно придумали. Такі гірлянди у фрузелок є літні, є зимові, але я маю поки що в своїх запасах, ну, верніше, в вишитому варіанті маю осінню лише. Ви подивіться на ці кольори. Просто. Жолудь дуже класний, теж мені починає подобатись. Я вже думаю, де б шукати наборчики з жолудями. Дуже сподобався цей виноградик. Він у нас поруч з моїм домом є такий, плететься. І дуже класно виглядає. Я фотографувала його. І дуже-дуже класно виглядає. Далі ось ця горобина. Теж крута вийшла. Нагадує мені ось цю горобину, марочку від Зіни. Зараз фокус. О, так, щоб вам гарно було видно. Єдине, що відрізняються тони ниточок. Так, тут більш помаранчевого, помаранчево-червоний, а тут вже просто такий холодний червоний колір. Так, і що у нас тут листочок є? Дуже такі класні кольори. Щось в мене ця гірлянда трохи перекрутилася, але я зараз буду вішати її, то я думаю, що це буде файно висіти. Так, давайте наведу, вам теж було видно. Так. Повертаю все на свої місця. Ще, дівчата, хотіла б вам показати ще дуже давно, коли в продажу почали потрапляти набори від чарівної країни, то в них в продажі була, ну це, звісно, не по дереву вишивка, це вишивка бісером, але це по холсту. Ну, будемо вважати це в одну категорію, тому що холст, верніше так, це російською, холст, полотно, воно доволі таке цупке. Бачите, ще тоді? Доволі таке цупке. Це був десь далекий 2018-2017 рік. І я побачила таку чудову картину. У мене тоді старша донька ще була маленькою, і я побачила і кажу, це ж я з нею. Ну це просто, у доньки якраз було таке світле волосячко, і в мене таке саме, і таке платячко в мене було, і так часто я її на руцях тримала, і такі обнімашки, цілувашки, ну все просто прямо про нас. І я як побачила, я просто не змогла встояти, я придбала і вишила її бісером. Дуже така класна вийшла робота. Ви тільки подивіться на, як виблискує цей бісер, він дуже якісний. І дивіться, як класно, о, супер. І такий виходить 3D-ефект.
Ну, якщо не дивитись на назву, вже закриємо очі на це, так, то дуже, дуже круто виглядає, і така мені згадка про ті часи, солодкі часи, коли перші діти маленькі, ще я молода, більш-менш, чи зараз молода, це я вже так кажу. Ось. І таке, знаєте, мамське, дуже мені подобається. От зараз чомусь «Чарівна країна» не випускає таке, не знаю, хоча дуже цікава ідея. А в них ще, хто може пам'ятає, були ось такі, зараз покажу, десь в мене ще друга частинка була, десь я її діла. Ага, ось на холсті, знову ж таки холст, на полотні. Причепилося до мене це слово, просто жах. Так, ось на полотні були ось такі картини, хоча я ж кажу, це не по дереву, але я віднесу його до того. Тут десь я поділа задник, не знаю, дуже мені подобалось відшивати. І взагалі, оце я більш-менш нормальні, і такі в моєму стилі я вибрала, я люблю такий романтичний стиль, шебі шик. А інші були якісь такі дуже дитячі, або були символи міст, так. Таке мені на той час не подобалося, і я ось собі обрала такі романтичні відшиви, де треба було лише по контуру нанести бісер, і вже картина готова. Мені подобається така задумка. Було б добре, якби «Чарівна країна» повернулася до такого. Я думаю, що був би попит, такі невеличкі мініатюрки, їх би купували. І було б дуже круто і класно. Я ж кажу, мені це взагалі просто мені дуже сподобалось, тому що це нагадує мене і мою старшу доню Соломію, яка вже зараз підліток. Отже, дівчата, це такі мої справи з вишитими дерев'яшками. Дякую вам, дівчата, за те, що ви передивилися це відео до кінця, за те, що ви були зі мною, за те, що переглядали всі ці мої наборчики. Комусь це сподобається відео, комусь, можливо, ні, бо, наприклад, це не його тема, це таке вже діло. Бажаю вам гарного дня, натхнення, наснаги, бажаю вам творити, вишивати, щоб у вас завжди був час і не дивлячись ні на що. Також бажаю мирного неба, бережіть себе і до нових зустрічей. Па-па!